Маємо ще одну важливу тему про збої у системі запису на прийом до лікаря. Система eHealth, яка мала полегшити і пришвидшити роботу лікарів, спростивши бюрократичну тяганину, навпаки, викликала невдоволення пацієнтів. Так, киянка Олена дізналася, що вона мала записи до вузьких спеціалістів у різних містах України, в яких вона ніколи не була. Докладніше у нашому матеріалі. Олена розповідає, про проблему роботи в системі eHealth дізналася, коли побачила, що її записали на прийом до вузьких спеціалістів в Чернівцях і Дніпрі. Її сімейна лікарка в Києві пояснила, сталася помилка. Вперше я помітила цю ситуацію, що нам призначено запис до лікаря, до якого не було потреби. Це було в грудні 2020 року. Вже ось зараз мені необхідно було до дерматолога і записатися могла тільки через Хелсі систему. Медкарт в цьому не працювало. Треба було через Хелсі. Я зайшла, авторизувалась і побачила, що в мене в 18-му і 19-му роках були консультації, відвідини у хірурга в Дніпрі, у невролога теж в Дніпрі, ще у сімейного лікаря в Чернівцях. Тобто це міста взагалі, в яких я не була. Олена у розпачі. Свою доньку вона теж не може записати на прийом до лікаря, бо система пише, що прийом вже відбувся. У серпні мені приходить знов зранку повідомлення, дитину відвела до садочку, що у неї консультація у лікаря знову призначена. Мене просто це здивувало, я думаю, можливо, знову помилка. І тоді я в соцмережі написала, чи, можливо, у когось теж така ситуація виникала. І я побачила, що це не поодинокий випадок, що така ситуація відбувається по всій країні. В НСЗУ я подзвонила на гарячу лінію. Мені пояснили, що всі факти, які є, у мене треба письмово їм викласти і надіслати електронною поштою можна, для того, щоб вони створили заявку і там якось розслідували це все. Експерт зауважує, замість того, щоб займатися своїми пацієнтами, лікар змушений витрачати час та нерви, сидячи за комп'ютером, а також вказує на ще одну проблему – безпеку персональних та медичних даних. У пацієнта це взагалі нонсенс, коли використовують інформацію медичну, можна сказати, приватну. У нас діє чинний закон про персональні дані для того, щоб ефективно назначати там чогось. І саме головне, одна справа фінансова, пацієнт за це не заплатив, але, розумієте, якщо інший лікар буде дивитися потім історію цього пацієнта, і він буде бачити якісь призначення, то він може йому і потрібно, але він йому потім цього не призначить. І це взагалі порушує право пацієнта на нормальне лікування, тому що він це не про якість. Да? Якщо ми бачимо, в системі вносять лікарі ефективні записи, і пацієнт цього не робив, то це взагалі кримінальна справа. Медики теж скаржаться на зависання та постійні збої в системі. Підписати декларацію можна з сімейним лікарем, терапевтом та педіатром. Але кількість пацієнтів у них обмежена. Терапевт зможе обслуговувати 2000 пацієнтів, сімейний лікар – 1800, а педіатр – 900. Через обмежену кількість місць, ажіотаж і технічні несправності, пацієнти не можуть потрапити на прийом до свого лікаря. Олена Царенко, Олексій Ольховик, Суспільна студія. Обговорити ситуацію ми вирішили з Євгеном Донцем, виконавчим директором медичної інформаційної системи Хелсі. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі каналу UA Перший. Щойно ми показували матеріал, ви його слухали. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте ось ці недоліки, збої в роботі системи? Чи це, можливо, зловживання? Доброго дня. Насправді дуже цікава тема. Дуже приємно, що вона на сьогоднішній день актуальна. Чому? Тому що ми, як країна, не так давно почали таку глобальну діджиталізацію охорони здоров'я, і цей шлях треба зразу відмітити непростий. Ми вивчали досвід різних країн, і зазвичай над впровадженням таких електронних систем в медицині працюють команди, і це триває дійсно досить довгий час. А є ще друга сторона медалі, є користувацька культура такими сервісами, як зі сторони пацієнта, так і зі сторони медичного працівника. І ми цей шлях тільки проходимо. Тому перше, хотілося б внести трошки позитиву, сказати про те, що
Це ми йдемо по цьому шляху, і це вже добре. Те, що лікар... Пане Євгене, можна вас перебити? Я хочу підтвердити ці ваші слова, що так, я, наприклад, користуюся в мобільному додатку Хелсі, і це є дуже добре. У мене збоїв не було, але кілька глюків траплялося, і ми далі про них поговоримо, якщо вистачить часу. Але, в принципі, це дуже зручно, дуже швидко і ефективно, на загал. Але є питання, тож продовжуйте, будь ласка. Так, да, дійсно є питання, вони виникають з декількома речами. Перше, ну, люди не завжди розуміють, де відповідальність системи, де відповідальність лікаря. Більше того, і лікар не завжди розуміє в цих нових інструментах, де закінчується, починає його, ця його відповідальність. Наприклад, лікар може провести прийом просто тренуючись або показуючи комусь, як працює система, і в той же час обрати реального пацієнта. І він не завжди на початках особливо розумів, що цей прийом буде доступний тому пацієнту, який вибрав, і пацієнт з іншої сторони побачить цей прийом. Це перше. Друге, дійсно, культура говорить про те, що треба якісно обирати пацієнта, і у нас все-таки є співпадіння по прізвищам, і по ім'ям, і по даті народження. Тому в тому числі лікар може просто обрати пацієнта по співпавшому профілю і не розібратися, який з цих профілів відноситься саме до його пацієнта. Mm-hmm. Ну і, власне кажучи, що важливо, що пацієнт бачить ці записи у себе, він повинен звертатися до цього лікаря. Це абсолютно зрозумілий процес, що якщо навіть в нашій системі, а системи, які надають схожі послуги в Україні, близько трьох десятків, проводиться щодня більше 200 тисяч прийомів, то це логічно, що якась частина з цих прийомів може проводитись з якимись неточностями або ненароком, навіть порушеннями. Тому обов'язково пацієнт повинен приходити і до Національної служби здоров'я, і звертатись до того лікаря, якого він бачить в додатку, і, в принципі, запитувати, яка причина появи цього прийому. Так. А от, власне, про глюки, дуже коротко, якщо можна. Наприклад, в мене на загал хороше враження, хоча я, наприклад, знайшов прийоми до лікарів, які наче не ходив, а потім з'ясувалося, що це під час вакцинації той терапевт, який надавав консультацію, внесли відомості в Хелсі. Але коли ти обираєш сімейного лікаря, наприклад, за допомогою системи було не зовсім просто, тому що не було інформації про завантаженість лікарів, про те, чи в них ще є вільні місця, чи ні. І я все ж таки обрав через систему, заповнивши попередню декларацію, але потім знову ж в деяких місцях мені відмовляли. Тому що коли ти вже приходиш до лікаря, кажуть, а в нього немає місць. Так що вам можливість для вдосконалення. Дякую. Євген Донець, виконавчий директор медичної інформаційної системи Хелсі, коментував її роботу.